Слотокінг. Ліга королів чекає на тебе. Бажаю здоров'я, ми продовжуємо. Це 24-й канал, і ми будемо з вами говорити про політичні новини. В першій годині ми говорили з вами і про останні новини, і про військову ситуацію. А зараз більш детально привідкриємо завісу того, що відбувається в Техасі, за допомогою нашого експерта, якого от буквально за декілька секунд будемо долучати до ефіру. Росіяни там розганяють величезну зраду з приводу того, що відбувається в Сполучених Штатах, називається громадянською війною, що от-от почнеться, тішить такий настрій. І, звісно, ці заяви розраховані на тих людей, які не розуміють, як саме відбуваються і внутрішньополітичні процеси Сполучених Штатів Америки, і, в принципі, що це за держава, яке місце вона займає в світі. Відповідно, від цього ми будемо відштовхуватись в своєму аналізі. Ну, а точніше, все ж таки, давайте долучимо експерта, який допоможе нам зрозуміти, а що ж очікувати від тих подій в Сполучених Штатах. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, долучається. Пане Станіславе, бажаю здоров'я. Вітаю, студія. Як то пишуть, Техас охопила прикордонна криза. Указом місцевого губернатора Еббота силовики штату взяли кордон під контроль і відмовляються передавати його федеральним силам. Ну, росіяни, як я вже сказав нашим глядачам, дуже серйозно розганяють тут зраду. Медведєв написав про Техаську Народну Республіку, що вони повинні вже відокремлюватися, таке інше, тому подібне. Давайте будемо знаходити тут істину, що саме відбувається і до чого може призвести ця внутрішня криза, бо ми можемо, я думаю, називати це кризою. Тому що від розмов вже перейшли до певних дій. Ну, дійсно, безвихідь між адміністрацією Джозефа Байдена та штатом Техас поглиблюється, губернатор якого Грег Еббот звинувачує Вашингтон не лише у спричиненні безпрецедентної міграційної кризи, а й у саботажі права Техасу захищати свої кордони. Ну, річ у тим, що Верховний суд вже надав федеральним представникам право втрутитися в Техас, усунувши прикордонні бар'єри з колючого дроту, і зазначене рішення губернатором Техасу оскаржується. Ну, власне, тут варто зазначити, що Еббот звинувачує президента Байдена в тому, що він не зміг, з його слів, захистити Сполучені Штати і допустив допущення до країни 6 мільйонів нелегальних мігрантів. Він, власне, послався на статтю першу розділу 10 Конституції США, яка говорить, що штати мають право самостійно вживати військові дії у разі вторгнення. Ну, зараз поки що ситуація є невизначеною і доволі таки загостреною, однак тут варто розуміти, в чому ж, власне, може насправді критися проблема, і тут я хотів би спершу звернути увагу на те, ким же ж насправді є Грег Еббот. Тут варто зазначити, що це американський політик-республіканець, який обіймає, як було зазначено, посаду губернатора штату Техас. Раніше він був генеральним прокурором і є видатною фігурою консервативної політики. Зокрема, він виступає проти абортів і підтримує пом'якшення законів щодо володіння зброєю та жорстку і міграційну політику. Тут хотів би зазначити, що під час перебування на посаді генерального прокурора Еббот став відомим своєю підтримкою соціально-консервативних питань і киданням виклику політиці президента-демократа Барака Обами, під час президентства якого Еббот подав понад 30 позовів проти федерального уряду. А власне, після вже вступу на посаду губернатора Техасу у 2015 році Еббот почав дотримуватися порядку денного, який все більше рухався вправо. Ну, зокрема, у 2017 році він підписав один із найбільш обмежувальних міграційних законопроєктів, прийнятих штатом Техас. Також він відомий через закон
покажи мені свої документи, який дозволяє правоохоронним органам перевіряти імміграційний статус будь-кого, кого вони законно затримують. І, власне, щоб боротися з нелегальним перетином кордону між Техасом і Мексикою, Ебот у 2021 році оголосив про план будівництва стіни. І в листопаді минулого року Грег Ебот підтримав кампанію повернення Дональда Трампа до Білого Дому, приймаючи колишнього президента на кордоні між Техасом і Мексикою. Підтримка Ебота відбулася в момент зростання переваги Трампа серед інших республіканців. Також тут слід зазначити, що республіканці по всій країні від палати Техасу до колишнього президента Трампа об'єднуються за юридичне протистояння губернатора Ебота, власне, з федеральним урядом на південному кордоні, посилюючи занепокоєння щодо конституційної кризи на тлі триваючої суперечки з адміністрацією Байдена. Ну і як наразі відомо, що губернатори 25 інших штатів підтримали Техас. Ну, тобто, вочевидь, до чого я це говорю, що ця поведінка, яку ми можемо бачити у цього губернатора, і ті дії, які відбуваються зараз з боку місцевих силових структур, і, власне, вся ця криза, вона, це все тісно пов'язано, власне, з президентською кампанією, яка відбувається в США, і враховуючи те, що Дональд Трамп ратує за продовження будівництва стіни і, скажімо так, посилення міграційного законодавства в США, і, власне, через що зараз породилася політична криза в Вашингтоні, зокрема, від чого і страждає пакет допомоги Україні, то, відповідно, все це робиться для того, щоб, скажімо, можна було посилити позиції Трампа і показати його, що нібито він бореться з нелегальними мігрантами, що він ратує за порядок, щоб мав місце як в прикордонних штатах Америки, так і, власне, по всій країні. А ось Байден, він не хоче, власне, нічого робити в цьому ключі. І фактично вони демонізують діючого президента США. І, вочевидь, це все робиться такий собі майданчик для того, щоб Дональд Трамп вдруге міг очолити Сполучені Штати Америки. Все ж таки, ви очікуєте, що щось буде серйозне? Ну, зрозуміло, що це вже нам заважає, не може не заважати, бо фокус уваги буде змінюватися. Він, я думаю, що вже достатньо серйозно починає змінюватися. Разом з тим, ну, Сполучені Штати – серйозна країна, у якої є певний курс, від якого вони не будуть відмовлятися. Певні складнощі ми бачимо є. От ще також є заява від губернатора, що Техас не буде підкорятися. Ну, і вже виходять в новинній стрічці заголовки, що у Техасі офіційно відмовилися підкорятися вимогам Білого Дому. Ну, тут питання щодо офіційності цієї заяви ще виникає, але все ж таки, до якого моменту буде тривати це протистояння? Ну, вочевидь, зараз градус напруги ще більше зростатиме, і я думаю, що поки що найближчі дні ми не побачимо якоїсь розрядки. Але саме головне, щоб, власне, це ще більше не поляризувало суспільство, враховуючи, як уже подібні історії розколювали американців, і в дечому ця історія навіть мені нагадує події 6 січня, відомі події, за які Трамп може сісти до в'язниці. І фактично тут також ми бачимо своєрідне нове повстання Техасу, що, вочевидь, може вплинути на ситуацію в США. Саме головне, щоб такими своїми діями республіканці, знову ж таки, не погіршили власні позиції, тому що якщо вони надалі протистоятимуть федеральному уряду, який є законно обраним, то, вочевидь, це може і зробити певний відкрит
відкат від цих позицій, тому вони можуть, скажімо, переграти самих себе в цій ситуації. Тому поки що, знову ж таки, на мій погляд, ситуація залишатиметься напруженою, але, власне, я думаю, що в інтересах самих республіканців, щоб ця історія не переросла в більш затяжну кризу, тому що від цього постраждають, перш за все, Сполучені Штати Америки, а це точно не вигідно для цієї країни, тим паче, коли Російська Федерація дійсно вона так показує в своїх пропагандистських роликах, що ось в Америці відбувається повстання, ну і вочевидь вона може готувати якесь підґрунтя для якихось своїх дій на зовнішній арені, ну власне хоче дочекатися послаблення Сполучених Штатів, ну і відповідно, щоб ця країна не допомагала нам у нашій боротьбі проти російської агресії. Ну, тобто Кремль хоче таким чином отримати кілька вигод від цієї ситуації, і поки що і не виключається, що там також може бути якийсь і слід Кремля. Я думаю, що 100%, а ми зараз перейдемо до більш глибокого аналізу цієї теми, але ще залишається одне питання. Військове протистояння саме між військовими. Ви таку ситуацію розглядаєте? Бо тут, як пишеться, що влада Флориди та Оклахоми висловила готовність направити до Техасу своїх військових для забезпечення безпеки кордону. А як вже зазначалося раніше, то в Техасі Нацгвардія, вона займалася от саме цими питаннями кордону, через що і пішла ця напруга. Ну і виходить так, що Нацгвардія, яка знаходиться в Техасі, вона підкоряється армії, входить безпосередньо, але вона не слідує цим наказам, а слідує наказам тим, які віддаються в самому Техасі. Тож, якщо одна армія, скажімо так, не техаська, якщо можна так сказати, прийде до Техасу врегульовувати ситуацію, то саме військовий такий конфлікт, він вірогідний чи ні? Я не виключаю такого випадку, але все ж таки я думаю, що здоровий глузд спрацює і все-таки буде наведено порядок і буде, скажімо, визначено, хто кому підкоряється, якщо вони там досі не мають чіткої візії того, як, скажімо, діяти в цій ситуації. На мій погляд, все, знову ж таки, налагодиться, але чи не буде це запізно для інших важливих моментів, і не, я говорю не лише про політичні, а і репутаційні на міжнародній арені, тому що якщо Сполучені Штати будуть показувати, що у них є такі серйозні проблеми, то вочевидь це цим не можуть не скористатися їхні геополітичні недруги в світі, ну, зокрема, такі як Російська Федерація, Китайська Народна Республіка та інші актори, які багато років мріють про те, щоб посунути Сполучені Штати Америки з великої геополітичної шахівниці. Росія також, до речі, Сполучені Штати казали про те, що Росія спонсорує інформаційну війну і оцю свою повістку в країнах Латинської Америки. Звісно, їм вигідно те, що там відбувається. Ця дестабілізація може порушувати надання нам озброєння, але тут ще була така цікава новина впродовж цього тижня, що Путін посилає сигнали Сполученим Штатам про готовність завершити війну і готовий розглянути членство України в НАТО. Сьогодні Пісков сказав, що у Кремлі не згодні з повідомленням від видання Bloomberg про нібито готовність РФ відмовитися. Він сказав, що ця інформація не відповідає дійсності. Ну, тут декілька, насправді, питань. Як ця інформація взагалі-то просочилась, якщо це мало місце бути? По-друге, яку мету переслідує Росія? Бо точно вони не хочуть миру, вони не роблять для цього якихось серйозних кроків, які про це говорили. Те, що вони там можуть сигнали посилати, ну це абсолютно зрозуміло, що це якась політична історія, якась історія для того, аби виграти трошки часу, аби, так би мовити, натиснути на цю рану, яка кровоточить, і війни, яку всі хочуть завершити. Але вони це роблять не для завершення. Тож, хотілося б почути ваш аналіз з приводу цієї новини. Що думаєте? Ну, скажімо так, це одна із
сотень таких подібних новин, і ми можемо говорити, що ще від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну так чи інакше спливали якісь такі нібито інсайдери, що Росія шукає де і коли можна провести перемовини з українською стороною і все ж таки завершити бойові дії. Насправді, я не дуже би сподівався би, що Росія дійсно хоче завершити війну, принаймні на теперішньому етапі. Я не виключаю, що, можливо, Кремль знаходиться в пошуках якоїсь передишки, і, вочевидь, Москва хотіла би застовбити ті території, які зараз вона окуповує, і особливо це важливо в контексті президентської кампанії в Росії, і, вочевидь, там би хотіли би показати своїм громадянам, що ось, дивіться, ми примножили російську територію ще 5 регіонами України, ну і, власне, щоб це ще більше надало впевненості Володимиру Путіну, і він зміг врешті-решт в котрий раз переобратися на посту керманича держави. Однак, знову ж таки, дуже мені сумнівно, що, власне, це можливо за сучасних умов, і Україна неодноразово про це заявляла і говорила, що, вочевидь, це не розв'яже ситуації, а ще більше, скажімо, може сприяти тому, що Путін, переобладнавшись, переоснащившись, передихнувши врешті-решт, може знову продовжити свою воєнну кампанію, яка явно може зіграти на його користь, а відтак закріпитися на ще більших територіальних надбаннях, які можуть бути. Швидше за все, і про це зазначається, що ситуація полягає в тому, що Путін хоче надіслати сигнал нашим західним партнерам, що нібито він є таким схильним до мирних перемовин. А ми знаємо, що на Заході є чимало чи країн, чи політичних сил чи окремих політиків, які воліли би, щоб війна завершилася. Ну, ми також цього воліємо, як українці, але не за нинішніх умов. А є багато таких, які, власне, хотіли би за будь-яку фактичну ціну, щоб бойові дії припинилися, а відтак, щоб нам не допомагати надавати ті чи інші види озброєння і змусити Київ також сісти за стіл перемовину, нібито, а чого не вистачає? От Путін хоче миру, ви вже також втомились від війни, ну, зупиніться там, де вже зараз є, заморозьте цей конфлікт і, власне, розвивайтеся на тих територіях, які є звільненими, а Путін нехай собі розбирається з тими надбаннями, які він може отримати. Ну, вочевидь, це контрпродуктивна політика, і вочевидь, це на це Київ офіційний піти не може, і тому, скажімо, такі от вкиди можуть бути від різних зацікавлених сторін, і навіть оці, що не розкриті джерела, які зазначаються агентством Bloomberg, вони також можуть бути, скажімо, такими прихованими російськими агентами, які роблять ці інформаційні вкиди в інформаційний простір, ну, щоб посіяти певну роду смуту серед наших західних партнерів, особливо на тлі того, як ми бачимо, що зараз нас все ж таки підтримують наші партнери, хоч деякі з них і вагаються, але тим не менше ми бачимо, що вже почалися підписуватися з Україною угоди про гарантії безпеки, що, вочевидь, вкрай негативно сприймаються в Кремлі. Тож, я думаю, що ось таких вкидів може бути найближчим часом все більше і більше, і особливо в тих країнах, де можуть бути якісь виборчі кампанії, де до влади можуть прийти ті чи інші політики, які можуть на оцьому антивоєнному хайпі власне отримати ті чи інші позиції в цих країнах, ну і щоб, власне, таких держав ставало все більше і більше, як ми зараз бачимо на прикладі деяких наших сусідів. Тому, скажімо, я бачу в цьому ключі, не виключаю, що можуть бути і інші причини, але, знову ж таки, я би тверезо оцінював ситуацію і, вочевидь,
На мій погляд, і навіть на моє глибоке переконання, що зараз ніяких перемовин з Владимиром Путіним вести неможливо, потрібно надалі боротися з російською агресією, а для того, щоб ця боротьба була ефективною, потрібно Україні допомагати усіма можливими засобами і не сподіватися, що Путін раптом із яструба перетворився на голубу миру і воліє насправді закінчити цю війну. Дуже влучно сказано, і будемо на цьому нашу розмову завершувати. Пане Станиславе, я вам дякую, що відповідали на мої запитання, і бажаю вам гарного вечора. Дякую вам. Навзаєм. Дякую, дякую. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, говорили про важливі теми, які стосуються безпосередньо внутрішньої політики Сполучених Штатів. Я нагадаю, що зараз ви, скоріш за все, будете бачити різні новини з приводу того, що там відбувається, але, як зазначив наш експерт сьогоднішній, пан Станіслав, що здоровий глузд повинен домінувати в цьому питанні, і, скоріш за все, все вирішиться більш-менш нормально. В будь-якому разі це негативна, звісно, сторона, якою Росія буде користуватися, бо такі новини, вони відводять певний фокус уваги від нашої проблеми, про що ми повинні говорити і зазначати, що насправді ці внутрішні ситуації в Сполучених Штатах ніщо перед тим, що відбувається зараз в центрі Європи, перед тим, яку війну розв'язав Путін, і перед тим, що диктатор просто намагається захопити континент і, в принципі, його апетити безкрайні. Він сам про це говорив, спілкуючись з хлопчиком, задаючи питання про кордони Росії, а потім казав, що кордонів у Росії немає. І будь-які внутрішні питання в Сполучених Штатах Америки – це, звісно, важливо, але найважливіше – зупинити оцього скаженого диктатора. Друзі, давайте ще поговоримо про поточні новини. У нас є про що поговорити. Будемо про різне і про геополітику, і про те, що відбувається в самій Росії. Кумедних чудернацьких новин насправді достатньо. Є інформація, що росіяни тримають свої вертольоти на таємній базі відпочинку в Криму. Про це повідомив український офіцер запасу Остін Аналітик. А супутникові знімки, зроблені в січні 24-му році, підтверджують присутність на таємній базі ворожих вертольотів. База відпочинку «Волна», розташована на Арабатській стрільці, стала місцем дислокації російських вертольотів. Окупанти продовжують нахабно використовувати у своїх цілях незаконно захоплені території України. Нещодавні знімки, зроблені в січні 2024 року, свідчать про присутність російських вертольотів на базі. Аналіз за кілька днів показує, що росіяни тримають не більше 3-4 гелікоптерів одночасно. Крім того, гелікоптери виглядають більш розосередженими. Наразі на базі розташована менша кількість машин, і вони більш розосереджені по імпровізованій авіабазі на Арабатській стрільці. За даними кількаденного аналізу, окупанти тримають не більше 3-4 вертольотів одночасно. Раніше команда Austin Analytic ідентифікувала базу гелікоптерів FARB, передовий пункт озброєння та дозаправлення у стрілковому. Після ударів по аеродромах у Луганську та Бердянську база була занедбана і до останнього часу не використовувалася. Нагадаємо, на початку грудня 2023 році стало відомо, що росіяни ховають свої вертольоти буквально на пляжі в Криму. Окупаційна армія фактично облаштувала там своєрідну таємну авіабазу, що підтвердили супутникові знімки. Противник перекинув на кримський пляж свою авіацію з авіабази «Чаплинка». Будівництво секретної бази для авіації російські загарбники розпочали ще восени в 2022 році. Як зазначив аналітик, у листопаді, коли українські війська просунулися в напрямку Херсона, росіяни переправили свої гелікоптери з аеродрому Чаплинка в безпечне місце, а саме на Арабатську стрілку. Давайте ще поговоримо про те, що відбувається в самій Росії. Ми з вами можемо зараз побачити відео, де росіян, де президент Путін заявив, що на українських територіях, які РФ намагаються окупати, був геноцид. І він сказав, що росіян оголосили там нетитульною нацією. Давайте це подивимося, а потім поговоримо. Це
касается решения о начале СВО, я много раз об этом говорил, но в этой аудитории скажу еще раз. Не было никаких других соображений, кроме одного – защита интересов России. Никаких. И при решении вопросов подобного рода других мотивов быть не может и не было. Все, что там происходило, это, безусловно, особенно на занятых территориях противников, это геноцид. По-другому назвать нельзя. Ну, истребление людей просто. Русских объявили там нетитульной нацией. Закон приняли. На наших исторических территориях. Не хочется употреблять не нормативную лексику, но... То есть хочется, наоборот, употреблять. Но, поскольку здесь камеры работают, невозможно. И девушки у нас присутствуют. Знаєте, оці новини останні про те, що от Путін хоче там миру, чи от ці такий присмак голуба миру, який летить і хоче тільки миру. Це насправді дуже сильно розбивається про його нещодавні і от заяви, і оце відео, яке ми з вами подивилися. Бо він же казав, що наші нові захоплення саме території, і зараз він каже, це наші історичні території. І впродовж цієї війни він казав, що України ніякої немає. А ви пам'ятаєте, як він оголошував початок свого так називаємого СВО, а насправді повномасштабного вторгнення? Він казав, що на меті він не має захоплення територій. І нікому нічого силою нав'язувати він точно не хоче і точно не буде. І Росія цим займатися точно не буде. Що ж змінилося за 2 роки? Тепер він називає речі своїми іменами. Змінилося те, що насправді та брехня, вона була ще актуальна. На той момент. Тут правильно потрібно розуміти ситуацію. Коли у Путіна рухаються губи, це означає, що він бреше. От і все, що потрібно знати. Та брехня вже, так би мовити, не актуальна, тому, в принципі, можна говорити правду, яка вона є, ну, відносно, звісно. Деякі речі все ж таки проштовхується назовні. Це такі речі, як він каже про захоплення території, що це їх територія, що він взагалі не розсматрює Україну як окрему державу, хоча підписував і Будапештський меморандум, і багато різних речей. А потім чисельні теракти, просто терористичні акти, які він впровадив спочатку повномасштабного вторгнення. І екоцид, підірвана ГЕС, і те, що він катував людей, його війська це робили. Зараз вони все це будуть примовчувати, мовчати. А кажуть, що на нашій території інтереси Росії. А що там у Фінляндії і Швеції, до речі, дружок Ердоган з Туреччини сьогодні ратифікував заявку Швеції в НАТО. Там інтересів Росії нема. 4 хвилини підльоту до Москви ракети, а зараз скільки? Хвилин чи секунд. Це друге, туди ми не можемо лізти, бо розуміють, що там дуже швидко получать те, на що заслуговують, таким чином, яким заслуговують. І одразу ситуація стає це друге, тому що ця людина розуміє тільки мову сили, більше нічого, ніякої дипломатії, нічого. Давайте поговоримо про ті потуги цього голуба мира. Видання Bloomberg говорить наступне. Путін посилає Сполученим Штатам Америки сигнал неофіційними каналами, що відкритий до переговорів щодо України та обговорення майбутніх заходів безпеки для Києва. Він нібито згоден на вступ України до НАТО в обмін на всі території, захоплені Росією з 2014 року. Люди близькі до Кремля, які попросили не називати їх для обговорення питання, які не є публічними, сказали, що сигнали були передані високопосадовцям Сполучених Штатів Америки минулого місяця через посередника, якого вони відмовляються чомусь називати. У Кремлі не згодні з повідомленням Bloomberg про нібито готовність РФ відмовлятися від вимог України про її невступ до НАТО та нейтральний статус. Пісков заявив, що ця інформація не відповідає дійсності. Ну і насправді цю всю ситуацію дуже добре пояснила одна людина, це голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Він дуже влучно пояснив цю ситуацію. Давайте послухаємо.
Недавня інформація від видання Bloomberg про нібито готовність Путіна до переговорів з Заходом та Україною викликає здивування, адже, м'яко кажучи, суперечить тим реаліям, які ми маємо сьогодні. Дані, по суті, представляють собою інформаційно-психологічну операцію. Поясню чому. Ці сигнали слід розглядати як іпсо Кремля, спрямовані на випробування витримки та психологічної готовності міжнародної спільноти та України продовжувати опір. Схоже, що метою є з'ясування, наскільки великий опір може чинити Захід та Україна і, відповідно, коригувати стратегію Кремля. Припущення про те, що Путін може погодитися на вступ України до Альянсу, викликає подив. Оскільки це стало б стратегічною поразкою для Росії, некомпенсованою контролем над деякими окупованими територіями, особливо такі заяви дивують напередодні виборів царя. Також у повідомленнях Bloomberg немає ніяких згадок про зняття санкцій з Росії, надання їй гарантій безпеки, про які весь час кричить на міжнародній арені Лавров. Вимог щодо демілітаризації України, які були б критично важливими для Кремля, у цих пропозиціях теж не міститься. Все це свідчить, що ця інформація є спробою Кремля дезінформувати та вплинути на громадську думку, метою якої є виявлення слабкостей у позиціях Заходу та України. Ми вже бачили чимало російських ІПСО, і побачимо їх ще. Тому в умовах повномасштабної війни маємо мислити критично. Сьогодні це є ключовим фактором для збереження рішучості та єдності у протистоянні російській агресії. І в цьому контексті насправді все зрозуміло, бо ніякого миру він не хоче. Можливо, якісь сигнали там і посилаються, а скоріш за все це навіть не сигнали, а просто, оскільки джерело не зрозуміло, а видання Bloomberg посилається на неназвані, як завжди, не будемо говорити, як завжди, все ж таки час від часу ми бачимо новини, які посилаються на неназваних джерел. І в цьому випадку це також неназване джерело, тож... Можливо, таких сигналів навіть і не було, але така новина, можливо, за їх думкою, повинна бути, бо це інформаційна операція, вона триває вже давно, і багато коштів на це вливається. І насправді оце підігрівання того, що якийсь мир можливий, і особливо з боку Путіна, звісно, все це йде вплив на населення, на нас з вами, намагання впливати, так би мовити, а ми з вами протидіємо цьому, бо розбираємо все це до кісточок. Можливо, так не розбираються наші західні партнери або населення цих держав. Тому, якщо маєте змогу пояснювати, що таке Путін, будь ласка, це робіть, бо це насправді дуже важливо. Всі заяви не вартують нічого, бо тільки кроки можуть сказати про якусь готовність. А яка може бути готовність, якщо наша територія офіційно вписана в їх конституцію? Такі цікаві персонажі, як Надєждин, дуже хочуть прийти і стати новим очільником держави Російської Федерації. І вони хочуть дуже завершити війну, але на тих кордонах, на яких вона стоїть. Та ні, так воно не буде, так воно не працює. Ти або повертаєшся до цивілізованих правил гри, і потім тебе будуть сприймати так. Або ти таке ж саме, як і те, що було, такий ж самий Путін номер два. Тому в цьому контексті також ми не можемо нічого нового сказати, бо такі кандидати, я нагадаю, що вся опозиція, яка загрожувала Путіну, її просто немає. От реальна загроза, вона або в тюрмі, або вже на тому світі. І тут з'являється Надєждін з прекрасною фамілією Надєжди і вселяє цю надєжду всім, ходить по ефірам, розповідає, що можна чогось досягти, що всі там втомились від війни, і це щось, воно досі живе. Питання, чи він самогубця, чи він просто проєкт Кремля. Зрозуміло, що там все дуже тісно пов'язано, і, скоріш за все, варіант номер два, тому що в тій Росії, яка зараз є, не може бути інших варіантів. Не може, просто не може і все. Була кандидат Донцова, яка, скажімо так, теж мала на меті прийти. А Донцову чогось не допустили, чогось не зробилося так. А цього персонажа активно то розглядають і, можливо, навіть десь і допустять.
Може, хтось розглядає цю історію як дестабілізацію, що всі прийдуть і проголосують за цього Надєждіна і якось свергнуть Путіна, але це дуже наївно. Це, навпаки, легітимізує ці вибори, які вже давно прописані. Путіна можна прибрати тільки військовим шляхом. Ось і все. Це проста історія для розуміння. Можливо, не така проста, щоб її зробити. Але не потрібно обманюватися, бо саме це мають на меті, от коли роблять такі історії. Тож Росія не хоче миру, вона хоче викручувати мир так, як потрібно їм. Давайте поговоримо ще про трошки новини сверхдержави, яка вже точно вирішила всі внутрішні проблеми і лізе до інших держав. На Кубані до школи ходять по воді. Затоплена ділянка дороги, якою діти ходять зі школи, вкрилася кригою. Обійти її немає можливості, тож хлопцям доводиться йти стежкою з води та льоду. І як ви вважаєте, це нормально, що діти отак ходять в школу? И со школы домой. Вот я желаю, чтобы дети чиновников и их внуки также ходили. Может быть, тогда у них что-то в башке прояснится, блин. И начнут принимать решения для народа, а не только для себе. Але Путіну все одно, він веде війни, аби задовольнити своє схиблене его. Тим часом студентам в РФ дали команду, ніяких гостей і всім бути здоровими. Для калінінградських студентів запровадили обмеження на час візиту Путіна. У групі одного з гуртожитків Балтійського федерального університету оголосили, що о 5 ранку 25 січня відбудеться обхід. Крім того, студентам заборонили замовляти доставку їжі або викликати швидку. Всіх зобов'язали бути здоровими і, мабуть, ситими візитом бункерного. Як розповіла виданню одна зі студенток, на території гуртожитків чергують силовики. Вийти можна, а увійти не можна, поки не поїде Путін. Місце, де він зустрічається зі студентами, перегородили парканами. Путін приїхав до Калінінграда в день російського студентства. Він уже встиг промити мізки студентам, заявивши, що треба народжувати якомога більше дітей. Насправді, як виявило дослідження Українського інституту майбутнього, актуальні питання РФ росіян насправді більше хвилюють ціни на ЖКГ, ніж війна в Україні. Я не хочу видеть его ни дня. А потому что этот человек разваливает страну. Этот человек, по моему мнению, вообще должен сидеть на скамье подсудимых за преступления свои. Я считаю, что это он нарушил дух Конституции еще в 2012 году, когда пошел в третий раз. Я считаю, что он должен уйти. Вы знаете, я против Путина ничего не имею. Но я имею против его друзей, коррупционеров, миллиардеров. Получается, что я против. Потому что он без друзей быть не может. Это же действительно как? Нет, конечно. Надоело же. Ни в коем случае. Да потому что он за свое пребывание больше плохого сделал, чем хорошего народу. И если говорить о том, что 20 миллионов работающих получают меньше прожиточного минимума. Опитування проводилося наприкінці листопада, на початку грудня 2023 році шляхом телефонного опитування. У нього взяло участь понад 1000 респондентів від 18 років до 60. Війна в Україні майже не цікавила росіян наприкінці 2023 року. Подіями, що запам'ятовуються найбільше, вони назвали шторм, буревій у південних регіонах 41%, оголошення підвищення цін на ЖКГ 34%. Проте в аеропорту Махачкали 26% і рух дружин мобілізованих і закриття КПП на кордоні з Фінляндією по 19%. А тільки 50% опитаних вважають найважливішою зі свобод право політичного вибору. Повністю вільними російське суспільство вважають 18% респондентів і лише 12% дотримуються протилежних думок. 44% росіян вірять, що вибори президента РФ можуть змінити ситуацію в країні на краще. 37% упевнені, що все залишиться як раніше, і 5% вважають, що стане тільки гірше. 68% опитаних упевнені,
впевнені, вектор розвитку Росії рухається в правильному напрямку. 60 впевнені у зворотньому. Тобто майже 70% опитаних вважають, що Росія рухається в правильному напрямку. І разом з тим 56% вважають обґрунтованими вимогу дружин мобілізованих їхнє повернення додому. Тобто логіка у цих опитаних проста. Росія рухається в правильному напрямку, але ті, хто хоче закінчити СВО, вони теж праві. Так Путін же ж це СВО почав і продовжує. І ви кажете, що він рухається в правильному напрямку, паралельно з тим ви підтримуєте тих людей, які хочуть людей з цього СВО забрати. Ну, це типова російська логіка. 70% вважає, що у Путіна двійників немає. Чверть опитаних припускають, що у російського диктатора є дублери. Зазначимо, що в опитуванні в РФ мають вони специфіку, не завжди можна зробити об'єктивне дослідження. Ну і у підсумку давайте подивимося, як російські терористи зробили єдиний і вірний підсумок свого перебування на нашій території. Вони домовилися послати свою армію і здатися. Я рядовой Сидор Владимир Аркадьевич, в должности стрелок 394-го мотострелкового полка с 12-й роты 4-го батальона. Вот. Наша команда, команда вплоть до руководства, не щадят никого и солдат, посылает тупо на смерть. Никакой пощады у них нету, у нас из вооружения вообще-то ничего, ни, от слова совсем ничего не осталось. Выдают только автоматы, и ты с автоматом придешь на перерез к танку. Вот так примерно. Мы воюем. Вот, мы соседней роты выходит, соседней 10-й роты, сержанты репели. Вот. Поговорили и договорились при первой же возможности послать нашу армию и сдаться в плен вооруженных сил Украины. Ну потому что реально, мужики, наша армия — это вообще говно. Командиры, не командиры, тебя не жалеют, ни хуй. Посылает тупо на смерть. Вот. Ты идешь, там ни окопов, ничего. Просто говорят, вот, занимайте позиции. И ты под открытым небом сидишь, ждешь. Либо наши минометы сработают, они бывало работают, она, ну, маленько там ошивается. Снаряды у них бракованные. Либо тебя убьют вооруженные силы Украины. В студії працював Владислав Новіков, поза кадром наша команда. Дякую, що були з 24-м. Тихої та спокійної ночі.